На Волині п'яний водій на смерть збив дитину. Трагедія трапилася у Шацьку 25 червня близько 23 години по вулиці Шевченка. За інформацією поліцейських, 36-річний водій Volkswagen вирішив погасати п'яним. Нехтуючи правилами дорожнього руху, чоловік збив 11-річну дівчинку. Вона загинула на місці. Нині зловмиснику уже оголосили про підозру у вчиненні злочину. Йому загрожує в'язниця.